Вітаю вас, ви дивитеся «Перший міський», це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Складати іспити на водійські права по-новому. Насправді, не знаю, чи всі знають про це, але з 1 червня стартував такий пілотний проєкт на здачу іспитів по-новому. Що це означає взагалі? Чи це просто кардинально змінюється сама система? Чи що означає здавати по-новому? Чи всі центри МВС на Одещині долучилися? Чи є якісь, які долучилися, а є, які приймають по-старому. Про все це будемо говорити з гостем нашої студії. На сьогодні Руслан Мірошніченко, начальник відділу реєстраційної роботи сервісних центрів МВС в Одеській області. Доброго дня. Доброго дня. Отже, Руслане, пілотний проєкт так запрацював з 1 червня. Він, тиждень так. Майже працює. Так. Давайте так трошки історії. Чому виникла взагалі ідея такого проєкту і звідки це все взялося? Ідея виникла, полягала в тому, щоб організувати процес таким чином, щоб максимально виключити корупційну складову. Угу. Це є основним, скажімо так, основною метою пілотного проєкту, який зараз запроваджений в Одеській області. Також в даному випадку ми організували роботу таким чином, щоб виділити окремі центри і на них сфокусувати свою увагу щодо напрямку цієї роботи. Це стосується матеріально-технічного забезпечення і підготовки спеціалістів, які будуть здійснювати прийом іспитів, як теоретичних, так і практичних, збільшення матеріально-технічної бази в плані додавання місць для здачі іспитів, а також збільшення кількості транспортних засобів та екзаменаторів, які будуть приймати такі іспити. Це стосується Одещини чи не лише Одещини? Даний пілотний проєкт стосується 4 областей, так. Зокрема Київської області, Львівської області, Вінницької області та Одеської області. Тобто найголовніше – це боротьба з корупцією, так? Так, основний напрямок – це боротьба з корупцією, а також підвищення рівня підготовки кандидатів у водії, що стосується знань правил дорожнього руху, а також вмінь та навичок керування транспортними засобами. Ось це зараз дуже добре і дуже важливо, тому що це ти, коли виїздиш на дорогу і бачиш, хто кермує, так, як це робиться, на жаль, це є випадки, катастрофа. Так. На жаль, є випадки, на жаль, є просто незнання, елементарне незнання, так. І, мабуть, тому що система взагалі здачі іспитів на водійські права, вона просто застаріла, мабуть, так? Все це потребує якогось оновлення, так, потребує оновлення, змін, тому головний сервісний центр працює в даному напрямку. І я вам скажу, що не лише з екзаменаційної роботи, є напрямки по реєстраційній діяльності, дуже багато нововведень ми плануємо до кінця року, що вони будуть вже підписані Кабінетом міністрів, дуже багато напрацювання з даного приводу. Не лише по реєстраційній діяльності, скажу, і по екзаменаційній також. Стосовно все ж таки іспитів. Суть проєкту виключення корупційної складової, я так розумію, що, знаєте, от той самий людський фактор, так? Він мінімізується. Так. В цьому суть. Так? Почнемо з того, що на території Одеської області в даному напрямку буде працювати 4 центри. Так. Це місто Одеса, місто Ізмаїл, місто Подільськ і місто Білгород-Дністровський. Дані центри вибирались за географічним принципом, оскільки Одеська область найбільша в Україні. Протяжність складає від центру області на юг і на південь по 200 кілометрів. Тобто різні ділянки кустовим напрямками. В чому полягає суть проєкту? Суть полягає в тому, щоб забезпечити ці центри, максимально забезпечити транспортними засобами. Поки що вони забезпеченими легковими транспортними засобами, а два центри – місто Одеса і місто Ізмаїл – забезпечені транспортними засобами на категорію А1А – це мотоцикли та мопеди. Тобто ми надаємо змогу громадянам обрати, на якому транспортному засобі вони будуть складати іспити, або це буде транспортний засіб навчального закладу, або транспортний засіб сервісного центру. Особа за бажанням має право обрати, на якому транспортному засобі здавати іспити. Поки що це легкові автомобілі, але в подальшому планується також забезпечення автомобілями категорії С, Д і так далі. Тобто це грузові, так? Так, так. А взагалі-то як це відбувалося раніше? Раніше транспортні засоби надавали навчальні заклади. Тобто той навчальний заклад, в якому особа проходила підготовку, надавав автомобіль для здачі на іспиті. Це було однією з умов, коли особа поступала на навчання.
що. Де саме в Одесі, який саме центр долучився до пілотного проєкту? В Одесі долучився сервісний центр 51-54, він знаходиться на Аеропортовській 18. Значить, даний сервісний центр оновлений, в ньому зроблений сучасний ремонт. Під пілотний проєкт збільшена кількість робочих місць в екзаменаційному класі. А також те, що я говорив, додані транспортні засоби, які облаштовані додатковими педалями, мають відповідні малюнки на кузові, так, щоб його було видно, цей автомобіль. Крім цього, ці сервісні центри, розширений штат, додані працівники, які безпосередньо будуть займатися прийняттям практичних іспитів. Це дає нам змогу збільшити кількість таймслотів в електронній черзі і приймати більшу кількість людей. До цього, під час підготовки до пілотного проєкту, був проведений аналіз по всій області, були проведені зустрічі з директорами автошкіл, під час якої з'ясовували, в який населений пункт області вони під час пілотного проєкту будуть їздити зі своїми студентами, чи назвемо їх так, де їм буде зручно здавати учнями, де їм буде зручно здавати іспити. І враховуючи весь цей масив інформації, підготували таким чином як транспорт, так і людей для того, щоб кожен мав можливість отримати послугу. Так, долучилися кілька, ви сказали. А що з іншими сервісними центрами? Інші сервісні центри працюють в штатному режимі, але без надання послуги з екзаменаційною діяльністю. Тобто вони будуть реєструвати транспорт, вони будуть відпрацьовувати запити правоохоронних органів, заяви громадян. Також на даний час, раніше ми надавали довідки про несудимість, зараз під час війни ця послуга була призупинена, але, скажу вам так, відкрив невеликий секрет, що в найближчому майбутньому ця послуга буде відновлена. Стосовно інших сервісів, отже, здавати іспити саме на водійські права можна буде тільки в усіх, які долучилися до пілотних проєктів. Так, тільки в визначених центрах іспити не приймають. Так, також, якщо вже говорити про навчальні класи, суттєва така відмінність від тої процедури, яка була раніше, це додана велика кількість, по кожному класу 4 камери, які будуть фіксувати як відео, так і аудіозапис вести. Дані записи будуть зберігатися 30 діб. Тобто, якщо можна особа... оскаржити, так? Так, звичайно. Процедура оскарження вже запроваджена була ще в минулому році. Тобто є передні терміни, в які особа може звернутися. Також громадянин може за бажанням отримати копію запису, як з екзаменаційного класу, так і з транспортного засобу. Що стосується, яким чином це буде впливати на корупційні прояви, по-перше, наявність аудіозапису і відео в кожному кутку, що виключає можливість мертвих зон, скажімо так, і стороннього втручання в цей процес. Що стосується практичного керування, в транспортному засобі буде встановлено декілька камер, які будуть фіксувати рух автомобіля з фронту, з тилу, також дії екзаменуємого і особи екзаменатора. Що це мається на увазі? Фіксуватимуться рухи рук та ніг. Щоб передавати гроші буде не можна. Оце буде означати. Я не думаю, що так відбувалося. Я, звичайно, що спрощую, але питання в тому, що так. Під час цього процесу можливе втручання екзаменатора в механізми там, педалі, щеплень і таке інше. Чи допомога якась? Я про що і кажу. Або допомога, або, можливо, там якісь з негативної сторони. Щоб позбавити цих елементів, було прийнято таке рішення збільшити відеофіксацію. Також працює електронна черга, збільшили кількість слотів, щоб кожен мав можливість отримати послугу. Стосовно Одещини зрозуміло, а по Україні взагалі яка ситуація? Вказаний пілотний проєкт розрахований на 2 місяці. Якщо він пройде успішно, а я думаю, що він буде успішним, ми в цьому не сумніваємось, запровадиться на території всієї України. А що ви називаєте успіхом? От на ваш погляд, як це має бути? По-перше, це зворотня реакція від громадян. Ми проводимо... скажімо так, спілкуємось з тими особами, які щойно склали іспити, не попереджаючи нікого. Я, як керівник відділу, а також мої підлеглі, періодично виїжджаємо. Буквально вчора ми повернулися з міста Білгород-Дністровський.
Є можливість особисто сісти в транспортний засіб, проїхати по маршруту. До речі, були додані маршрути в кожному місті. У нас на категорію Б три маршрути, на вищій категорії два маршрути, це стосується області. Що стосується міста Одеси, то в Одесі 11 маршрутів розроблено, так. Різна ступінь складності, ні, так? Ну, чи ступінь складності... Чи вона приблизно однакова? Вони приблизно однакові, оскільки вимоги до маршрутів передбачають наявність певних елементів. Угу. Залізничних переїздів, світофорів, перехресть. Тобто там, основні якісь моменти, так, які основні мають моменти, засвоїти. Які має засвоїти особа, яка здає іспити. Угу. Тому збільшена кількість для різноманіття. Щоб для наших громадян це не було сюрпризом, дані маршрути розміщені на нашому сайті. Тобто, якщо особа готується до здачі практичного іспиту, вона може з інструктором або особисто, якщо вже, ну, з інструктором особисто не зможе, бо ж не має посвідчення, проїхати по маршруту, подивитись, які в неї можуть бути питання. А, там, тобто, заздалегідь можна цей маршрут освоювати? Так, звичайно, так. Подивитись на дорожні знаки, яким чином організований дорожній рух. Це не складно тоді. Це тоді не складний іспит. Наше завдання – не створювати складності під час складання іспиту. Щоб людина просто іспит. Засвоїла, як себе поводити так, на дорозі. Так, щоб, ну, так. Хтось хвилюється, звичайне хвилювання. Всі хвилюються, я думаю. Да. Щоб максимально уникнути цих питань, тому ми максимально прозоро до цього відносимось. Також на сайті розміщені екзаменаційні білети. Питання до екзаменаційних білетів. Вони можуть змішуватись під час процесу складання. Тобто це не буде так, що це білет номер 5 і перелік питань. Є загальний перелік питань, які потім між собою в рандомному порядку виводяться в один білет, коли особа вже здає в нас теоретичний іспит. Чи стало їх більше з того моменту, як там ми звикли, скажімо? Ну, якісь певні зміни у правилах є, мабуть, дорожнього руху, ну, так і мене просити? Чи суттєвих... їх кардинально не стало більше? Ні, кардинальних змін немає. Що стосується процесу підготовки кандидатів у водіїв, також кардинальних змін немає. Ну, якщо говорити за останній рік. Рік тому вступили в силу там останні зміни, які вносили відповідні корективи. Ну, по-перше, це... Підготовка кандидатів на керування транспортним засобом на коробці автомат або на механічній коробці. Відомості про транспортний засіб, на якому навчалась особа, будуть внесені до посвідчення водія. Тобто, якщо ви кандидат підготовлений на автоматичній коробці передач, він здає іспити на автоматичній коробці і дана відмітка вноситься до посвідчення водія. Якщо він буде керувати автомобілем з механічною коробкою передач, це буде порушення. Тобто, або ти керуєш механікою, або ти керуєш автоматикою. Якщо кандидат підготовлений і здав іспити в сервісному центрі на механічній коробці передач, він ніяких обмежень не має. Він може їздити або на автоматі, або на механіці. Тобто, тільки для тих, тільки хто для автомат, тих, хто не може їздити на механіці. Ну, ми ж розуміємо, що на автоматі набагато легше. Набагато простіше, так набагато їхати. Тому легше, так. Таким чином організовано. Знаєте, колись мені інструктор теж сказав, якщо ти навчишся їздити на механіці, тобі вже автомат. Це просто взагалі. Ну, повезло вам з інструктором, тому що це правда, дійсно. Так, так. Тоді, хоча зараз багато хто шуткує з того приводу, що це додаткові складнощі і все таке інше. Ну, тут, звичайно, що до уподобання можна там якось то, але насправді механіка – це механіка, автомат. Ну, так, різна організація роботи, скажімо так. Абсолютно. Так, і трошки відрізняється кількість годин на підготовку для тих, хто буде керувати на механіці, для тих, хто керує на автоматі, там трошки різні часи. На автоматі там скорочено там, на 4 години, якщо я не помиляюсь, навчальний процес. Як сьогодні взагалі виглядає підготовка майбутнього водія? Чи вона якось радикально змінилася? Чи так, клас? Є певні зміни. Знову ж таки, говоримо про ті зміни, які відбулися в минулому році. Це стосується, якщо ми будемо говорити про підготовку, то процес тепер поділений на два етапи. Якщо раніше... Особу готували по теорії спочатку, потім він здавав іспит внутрішній в навчальному закладі. Після цього продовжував підготовку на практичне керування і вже звертався до нас з свідоцтвом про закінчення закладу. І ми приймали спочатку теоретичний іспит, потім приймали практичний. Зараз цей процес поділений на дві частини. Кандидата готують на теорію. Він приходить до нас, складає теоретичний іспит, внутрішній іспит в навчальному закладі скасований.
Кандидат здає в нас теоретичний іспит, потім повертається до навчального закладу. Під час військового стану він може звернутися до будь-якого закладу, оскільки ми стикнулися з такою проблемою на тимчасово окупованих територіях, люди пройшли підготовку теоретично, а з об'єктивних причин прийти продовжити навчання практичному керування в тому ж закладі немає з об'єктивних причин. Тому було прийнято рішення розділити це, надати можливість навчатися на теоретичну підготовку в одному закладі, продовжити навчання на практичну підготовку в іншому закладі, і потім після проходження практичної підготовки особа звертається до нас, ми приймаємо іспит і після цього отримує посвідчення. До речі, це, мабуть, проблема, з якою стикаються і переселенці зараз. Звичайно, ми про це люди відучилися, скажімо, частково. А і все, а далі що? Це ж теж якщо, має зараховуватися. Якщо, наприклад, перший етап підготовки пройшов кандидат, і немає можливості в тому ж навчальному закладі приходити на практичне, він може звернутися до будь-якого навчального закладу, профільного, скажімо, хто цим займається. Це стосується так само і прийняття іспитів з нашого боку, сервісних центрів. Якщо громадянин склав іспит в іншому регіоні, теоретичний, і виявив бажання здавати практичний іспит, наприклад, в Одесі, він має змогу це зробити. Якщо не довчився, так? Якщо вчився От тут теж таке питання, знаєте, технічне. Це є проблемою, але на даний час питання вирішено таким чином. Якщо перший етап пройшов, то тоді ми приймаємо теорію. Якщо він, наприклад, половина підготовки пройшла, половина не пішла, тоді потрібно спочатку. Починати спочатку. Так, на жаль. Є випадки, чому ми про це говоримо? На то є іспит кінцевий, по етапу, щоб розуміти, наскільки кандидат підготовлений. З об'єктивних причин кожний заклад по-різному підходить до виконання своїх обов'язків. Тому буде різна підготовка, щоб уникнути цієї проблеми вже в одному закладі. Кожний етап хоча б потрібно відучитися. До речі, в Одесі, мабуть, теж кожен заклад по-своєму готує, так? Всі розуміють, що є система, є план же якийсь. Так, є типові навчальні програми і плани. Є типові програми. Порядок занять, значить, які теми викладаються, на якому етапі, в якій черговості, які терміни, наприклад, для тої чи іншої теми. Це як і для школи, як і для вищих, існує так. Так, єдина різниця, якщо ми говоримо про навчальні заклади системи Міністерства освіти, то в них ця програма розширена там і розтягнута, наприклад, до року. Якщо це якийсь там технікум, де навчають на водіїв, наприклад, то в них навчальні програми погоджуються з Міністерством освіти, і вони розтягнуті. Тобто в них же ж, наприклад, якщо навчальний заклад профільний, який акредитовується в нас, він профільно не викладає. Тобто він кожні теми, кожен день один предмет вивчають. Ті, які готуються по програмам Міністерства освіти, в них же є інші напрямки. Тому наші заняття проводяться там раз в тиждень. Відповідно до цього розтягується сам процес підготовки. А, до речі, як довго процес займає, якщо у вас навчаються? Все залежить від кількості транспортних засобів, кількості спеціалістів, які викладають в закладі. В середньому, якщо ми говоримо про категорію Б, це в районі 7-9 тижнів на легковий автомобіль. Як би ви зараз взагалі-то оцінили водіїв? Я розумію, що це питання таке суб'єктивне. Все ж таки, коли там з поліцією розмовляємо, з поліцейськими, вони дуже нарікають на, порушення правил дорожнього руху – це один момент, це чи то незнання, чи то слабка підготовка, чи то просто недбалість, чи то неуважність, а чи то людський фактор, бувають різні ситуації. Звичайно, якщо говорить червоне світло, то особа сама приймає рішення. Вона знає, наше завдання – навчити, що цього не можна робити, а вже залізти в голову, Кількість бажаючих зараз отримати водійські права наскільки велика, враховуючи початок війни, враховуючи те, що зараз-то багато хто повернувся, але на початку війни, мабуть, кількість ця була зменшена. Відповідно змінювались потреби на послуги. Тобто, під час повномасштабного вторгнення, після повномасштабного вторгнення,
дуже зросла необхідність на обмін посвідчення. Або в обмін при втраті, або у зв'язку з тим, що воно прийшло вже відповідний стан, або там, якщо особа змінила прізвище, наприклад. Ну, це обумовлено тим, що велика кількість наших громадян виїхала за кордон. І, ну, це обумовило, скажімо так. Або багато документів були втрачені. Наприклад, у нас були ситуації, коли люди приїжджали з Херсона на першому етапі. То були такі ситуації, коли приїжджали там в домашньому одязі. Там, і зараз, мабуть, буде другий етап. Ну, на жаль, таких, можливо, таких можливо, так. Ми прогнозуємо це. Ну, я думаю, що ми справимось. Тому, ще говорячи про ті сервісні центри, які будуть без екзаменаційної роботи, вони все ж таки обмін будуть здійснювати посвідчення. Угу. Вони позбавляться функції лише екзаменаційної діяльності. Угу. А, до речі, на який строк наразі видаються водійські права? Нагадуємо. Посвідчення видається на 2 роки. За умови, якщо особа під час цього періоду не скоїла більше 2 правопорушень. Якщо вона скоїла більше 2 правопорушень, 2 дозволяється, якщо вже 3, то йде навчатись повторно до навчального закладу. Угу. 2 роки тимчасово, і потім воно обмінюється на постійно, так? Воно, так. Ну як, немає постійного. А, якщо тобто воно тимчасово. Ну так, якщо ми видаємо на 2 роки і на 30, вони ж не будуть постійними. Угу. Це одно через 30 років їх прийдеться замінити. Угу. Питання в тому, що цей термін дається для того, щоб водій був більш уважним, відносився до, ну, будемо говорити про те, що автомобіль – це об'єкт підвищеної небезпеки. Тому, і, на жаль, наслідки неуважності можуть бути катастрофічними. Ці 2 роки продовжував складати іспити просто, насправді. Ну, скажімо так. Підтверджував свою кваліфікацію. Да. Насправді, щоб був найбільш уважним. А водійські права, які були вже, чи наразі мають термін, строк дії, чи ні? Старі посвідчення, чи вони мають? Ті посвідчення, чи вони які були, ну, дивіться, значить, міжнародною конвенцією, до якої ми приєдналися ще в 68-му році, передбачено, що кожен документ повинен мати свій термін дії. Мова йде про те, що особа, якщо постійно керує транспортний засоб, звичайно, вона навиків своїх не втратить. Але є людський фактор старіння, виникнення якихось проблем там, зі здоров'ям, погіршення там, слуху або зору. Ну, це звичайний людський фактор. Тому саме з цією метою і було запроваджено такі терміни. Мова йде про те, що якщо видано, наприклад, посвідчення видавались там раніше безтермінові, вони дійсні, ними можна користуватись, але якщо з ними виїхати за межі нашої країни, особливо на територію Європейського Союзу, то там ці посвідчення не будуть прийматися, скажімо так. А що ж треба робити водіям тоді? Піти, зробити обмін. Обмін просто. Так, зробити обмін, отримати посвідчення на новому бланку. Ніхто не складає ніяких іспитів, він просто... Ні, так, не треба нічого складати. Якщо виявив бажання, приходить, отримає. І, до речі, на період військового стану зараз медична довідка при обміні не обов'язкова. Раніше це було обов'язково, зараз не обов'язково. І якщо вже говорити про терміни і там порушення, то слід зазначити, що іспити на керування транспортних засобів, практичні іспити, дозволяється 3 здавати. Угу. Якщо 3 не здав, знову на перепідготовку до закладу. Зразу згадується фільм «Таксі». Дякую вам дуже. Руслан Мірошниченко, начальник відділу реєстраційної роботи сервісних центрів МВС в Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Ми нагадували, що наразі з 1 червня іспити на водійські права, на отримання водійських прав будуть складатися по-іншому. До цього пілотного проєкту долучилася і Одещина. 4 таких центри є у різних наших районах. Так? Отже, не пробуйте, складайте іспити, і мені здається, що це тільки, знаєте, на благо того, щоб люди дуже так сумлінно ставилися до цього, так, тому що сьогодні кермувати автівкою це, насправді, це не так-то і просто. І добре, щоб це було все ж таки за правилами, щоб ви мали орієнтуватися в будь-якій ситуації. Так. Отже, як там кажуть водіям, ні гвоздя, ні жезла. Дякую вам, залишайтеся на першому, побачимося.